Зараз ми знаходимося в селі Піскаратківське Ізюмського району Харківської області, неподалік сільської ради, при відпрацюванні території, де окупований, було виявлено приватне домоволодіння, де зі слів місцевих мешканців, військовими РФ було облаштовано катівню у підвальному приміщенні. В ході огляду на домоволодіння були зафіксовані сліди злочинів військових Російської Федерації, а також речові докази були вилучені, працювала криміналістична лабораторія на даному місці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зараз проходить відпрацювання даної території, збираються показання свідків, допитуємо їх, місцевих жителів, кому що відомо, та триває розслідування. Були нормальні, а були. Як об'яснити? Якщо от Україна зайшла, а на наступний день гуманітарку привезли і все. А в них вони привезли гуманітарку, у мене жінка пішла, принесла 8 банок гороха, 6 брусків хазяйственного мила і дітський шампунь і антисептик.